Історія України не може бути зрозумілою без фундаменту, на якому вона зростала. У цьому процесі велику роль зіграли тісні зв'язки Київської Русі і Візантійської імперії. Проаналізувати, які спробували автори книги «Повернення в Царгород», яку презентували у Чернігівському центрі перепідготовки та підвищення кваліфікації держслужбовців. Це не випадково, це відгомін подій, які ми зараз спостерігаємо, які переживає, проходить Україна впродовж 14-15 років. Кожен школяр знає, що саме з Візантії до нас прийшло християнство, мистецтво спорудження соборів, писання ікон, фресок і літописання. Власне, Київська Русь творилася під впливом Візантійської імперії. Це тільки на перший зовнішній погляд поверхова історична книга. Насправді йдеться про реконструкцію, відродження нашої національної ідентичності. Без цього, не реконструювавши і не відновивши нашу національну ідентичність, ми не знатимемо, що ми захищаємо, навіщо ми захищаємо, від якої спадщини ми маємо відмовитись, а яку спадщину навпаки відстоювати буквально, пробачте за пафос, до останньої краплі крові. У книзі розглядають також стосунки козацької України з Османською імперією, відносини козаків з кримськими татарами, роль жінки у Кримському ханстві і таке інше. Книга «Повернення в Царгород» – це відчинені двері для усіх допитливих, хто прагне знати свою історію. Без знання історії Візантії в найтіснішому сполученні з історією Київської Русі, доби Ярослава Мудрого, Володимира Хрестителя, так само і без знання стосунків більш пізньої козацької України і Османської імперії, а це дуже цікава тема, їй присвячена друга половина книги. Без знання всього цього ми не побачимо коріння і наших здобутків, і наших перемог, і наших поразків. Під час презентації книги провідні чернігівські історики, публіцисти, філософи обговорили питання формування української держави саме крізь призму стосунків з найближчими сусідами. Історія – це вектор від минулого, сьогодення і в майбутнє. Це вектор, який треба тримати в полі зору постійно і не випускати жодну з цих точок. Ні минуле, ні майбутнє, ні теперішнє.